Запорізькому туристичному інформаційному центрі відкрилась виставка «Метод пошуку» художника, графіка, майстра летерингу та графічного дизайну Зикентія Воробйова. Його багатий досвід роботи з різними медіами в широкій ретроспективі творчої діяльності в останні роки втілився в окремий проект, до експозиції якого увійшли живопис, графіка та принти. Як і більшість сучасних художників, Зикентій залишає глядачам можливість вдуматись і трактувати все по-своєму. Тут не один проєкт, а декілька проєктів. По-перше, ну тут не всі мої проєкти, звичайно. Тут є декілька меседжів, тому що тут є три проєкти. Один з «Носите іпсум» – це фраза з «Дельфійських максим», означає «Пізнай себе». Другий проєкт – це «Атіша», про розум, про медитацію, про щедрість і так далі. І основна така маса, ну там є роботи, на яких написано «Мрія про легкість» триптих. І, в принципі, основна маса – це «Перебуває в моменті». Вернісаж картин «Метод пошуку» є частиною масштабного проєкту «Час, що не втрачений», який представляє міжнародний симпозіум сучасного мистецтва «Бірючий». Роботи, презентовані на виставці, не експонувались раніше. Їх запорізький глядач побачить першим. Сучасне мистецтво – це не тільки малювання того, що ми бачимо, і тому що, наприклад, для цього вже вигадали фотографію. Да? І сучасне мистецтво – це більше про смисли, про якісь такі штуки, які треба зрозуміти. Сучасне мистецтво більш воно задає питання, і тому сучасне мистецтво – це більш така фантазійна історія, яку треба вивчати. Роботи Зикентія Горобйова вирізняють яскраві кольори, чіткі графічні лінії, виконані технікою класичного живопису. В створенні картин митець найчастіше користується акрилом, маркерами, олівцями та аерозолями. Фірмовий стиль автора – роботи у техніці летерінг, художнього написання літер українською, іспанською, англійською та польською мовами. Тут таке поєднання летерингу, каліграфії, тобто щось є від стріт-арту, щось від графічного дизайну. Ну, таке, як на мене, дуже нетрадиційне для України такий стиль. Натхнення для своїх робіт та фрази, що в них будуть закарбовані, талановитий митець знаходить абсолютно в усьому. Полотнами, експонованими на виставці, художник створив умовний лабіринт, у якому дає можливість глядачу блукати коридорами фантазії в пошуках смислу. Його абстрактні картини можна сприймати на кількох рівнях. В мене є загальна філософія, пов'язана з роботами. Це сприйняття їх на трьох рівнях. Перший рівень – це сприйняття реципієнтом, людиною, яка дивиться, самої плями. Ну, тобто для мене важливо, щоб це виглядало гарно, навіть якщо людина не розуміє самих літер, так, символів вербальних. Другий рівень, коли людина починає знаходити приховані під яскравими фарбами смисли та читає закарбовані автором фрази, занурюючись в глибину їх значень. Третій, найглибший такий етап, коли людина починає приміряти те, що написано, розуміти сам меседж, так? Тобто він лягає в ритм людини, скажімо так. Актуальність подібних проєктів, які максимально повно репрезентують сучасне мистецтво, відзначили відвідувачі виставки. Я хочу сказати, що це, по-перше, яскраво дуже. Зараз, знаєте, яскравих кольорів не вистачає. Мені подобається концепція, мені подобається зчитувати посил з кожної картини. І ми тут це обговорюємо з донькою. Класно, мені подобається. Перші враження від виставки в мене досить бурхливі, тому що, з одного боку, це яскравий представник сучасного мистецтва, і ця виставка нам реально демонструє, як те, що 10 років тому вважалося написами на стінах і намагалося бути замальованим, зараз трансформується у такий арт-простір і є абсолютно іншим способом донести певні сенси. Насолодитись світом художнього мистецтва Зикентія Горобйова та побачити його методи пошуку можна у Запорізькому туристичному інформаційному центрі. Виставка працюватиме до 14 березня. Вхід вільний, проте з дотриманням усіх карантинних вимог.